Починаючи з чистого четверга й до Світлого Христового Воскресіння, у всіх церквах проводяться служби, присвячені страсним подіям, які Ісус Христос пережив у цей день. Увечері в чистий четвер відправляють утренню Великої П'ятниці або службу Великого Четверга, 12 Євангелій, на якій згадується страждання Хрестна смерть Сина Божого. Численні вірні під час богослужінь сповідаються і причащаються. Також у чистий четвер під час церковних богослужінь згадують таємну вечерю і проводять обряд Євхаристії – святого причастя, який полягає в тому, що вірні куштують вино і хліб, маючи на увазі під ним тіло і кров Ісуса Христа. Під час таємної вечері Ісус омив ноги своїм учням, що символізувало прояв братньої любові і смиренності. Сьогодні у храмах також проводять цей обряд. Єпископ, подібно до того, як це зробив Ісус, омиває ноги священика. У чистий четвер у церквах запалюється особлива четвергова свічка, що символізує велику любов людей до Спасителя. По закінченню служби віруючі намагаються донести цей вогник додому, не загасивши його по дорозі. Вдома полум'ям четвергової свічки висвітлюють усі куточки, щоб прогнати біду і нечисту силу, і ставлять перед іконами. Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки. Одежі зняв.